Про військові справи і не тільки говоримо із Дмитром Снігирьовим, співголовою громадської ініціативи «Права справа», військовим експертом. Пане Дмитре, вітаю. Вітаю. Збройні сили вийшли з Вугледару, вже є підтвердження від ОСУВ «Хортиця». Ми бачили, як розвивалася ситуація, як розвивалися події. Фактично на 172-гу бригаду проти неї працювало 5 російських бригад. Тепер наслідки для оборони на цьому напрямку і для Покровська, і для Курахова, які наслідки можливі? Серйозні. Давайте говорити про те, що оцінки так званого Інституту вивчення війни про те, що Вугледар не мав стратегічного логістичного значення для Збройних сил України, абсолютно не відповідає дійсності. Варто говорити про те, що Вугледар був і є розташований на панівних висотах. І саме це дозволяло силам оборони України навіть з використанням ствольної артилерії тримати під контролем логістику, але окупантів. В першу чергу мовиться про залізничне сполучення з тилових районів Російської Федерації, відповідно на окуповані території Донецької, Запорізької області і головне – окупованого Криму. В зоні ураження української, ще раз підкреслю, навіть ствольної артилерії, вже не говорячи про РСЗВ, були ключові центри логістики окупантів. В першу чергу це залізнична станція Волноваха. І відповідно, наразі, якщо окупанти повністю зачистять Вугледар, сили оборони, на жаль, не будуть мати можливість тримати під вогневим контролем залізничне сполучення. А залізничне сполучення – це відповідно і швидкість логістики, і головне – пропускна спроможність залізниці на порядок вище, ніж автомобільним транспортом. Тобто можемо говорити про те, що у сил оборони України і на Донецькому, і на Запорізьких напрямках будуть досить серйозні проблеми, бо прискориться передислокація особового складу окупантів, перевезення важкої бронетехніки і головне – БК. Але навіть не це головне. Мовиться про те, що окупанти фактично виконали одне зі завдань так званої спеціальної військової операції. А це так званий сухопутний коридор, який з'єднав окуповані райони Криму і, відповідно, тилові райони Російської Федерації. Наразі, коли постало питання, що після успішних атак морських безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони, мовиться про «Магура-В5», по великих десантних кораблях противника фактично була заблокована паралельна логістика окупантів з тилових районів Росії безпосередньо в окупований Крим. Окупанти вирішили це питання за рахунок, відповідно, будівництва залізничних колій і оцього залізничного сполучення. Це перший момент. Другий момент. Вугледар розглядався Збройними силами України як плацдарм для можливого українського контрнаступу на окуповані території українського Приазов'я. В першу чергу це Маріуполь і Бердянськ. І відповідно захоплення Вугледара знижує можливості успішного характеру деокупації як Приазов'я, так і відповідно виходу на адміністративні кордони окупованого Криму. Третє. Захоплення Вугледара розширює плацдарм бойових дій. Мовиться про те, що окупанти вирішили для себе питання вирівняння лінії фронту. Тобто нейтралізації подальшому так званого Времівського виступу, який вклінювався в оборону окупантів. І на мою думку, після остаточного зачищення Вугледару може бути різка активізація бойових дій вже не тільки на західній теренах Донецької області, в першу чергу Курахова, як відповідно Запорізькій області. Про це свідчить різка інтенсифікація вогневого ураження противника по позиціях Збройних сил України і житловій інфраструктурі Запорізької області, яка знаходиться під контролем Збройних сил України. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, наразі відбувається передислокація оперативних резервів окупантів в район Приютне і можливість, відповідно, вже російського наступу на цьому напрямку.
Різка активізація вогневого ураження, про що я говорив. За даними Генштабу Збройних сил України, ще тиждень тому кількість обстрілів, як позиції Збройних сил України, так і відповідно міст і населених пунктів Запорізької області, які знаходяться під контролем ЗСУ, були на рівні 350, наразі 450-500. Під ударами опинилися і обласний центр Запоріжжя. ВКС Російської Федерації практично безкарно наносять удари з використанням ФАБів по житлових районах Запоріжжя з метою посіяти хаос, паніку і недовіру до дій центральних і місцевих органів влади і відповідно Сил оборони України в моменті протидії російському наступу. Про це треба говорити. Щоб ситуація з захопленням Вугледару різко може погіршитися на декількох напрямках. Ну і головне про логістику, про що говорить так званий інститут вивчення війни. Контроль за Вугледаром, а саме панівними висотами, дає можливість же окупантам тримати під вогневим контролем логістику вже Збройних сил України на відстань до 30 кілометрів. Це тилові райони, які знаходяться під контролем Сил оборони України, а це значно погіршує ситуацію із логістикою і відповідно активним характером оборони. Тому значення Вугледара в загальній системі оборони Донецької області було ключовим, на мій погляд. Ну гаразд, якщо у нас так складалися справи, ну, ми зрозуміємо, що Генштаб це все бачив, ОСУ також, Хортиця також бачили цей критичний напрямок. Невже у нас не було резервів, щоб посилити, наприклад, 72-гу бригаду або інші підрозділи, які на тому напрямку тримали оборону. Тим більше, що, от знову ж таки, за інформацією Міністерства оборони, у нас нібито вирівнявся паритет по артилерії майже. 1-3, чи там 1-5, хоча раніше було 1-10, 1-15. Тобто, у нас чого в нас тоді не вистачило? Ну, по-перше, давайте говорити про який же паритет вирівнявся, якщо, умовно кажучи, на 3000 артилерійських снарядів, які падають на голову українських захисників, ми можемо відповідати 1000. Це паритет, напевно, ні. Ну, якщо ні. Було 1-10, то це було взагалі не паритет. Я кажу, що наближалося до паритету. Останній місяць було 1-6. 1-10 – це було на початку широкомасштабного вторгнення. Останній рік – це 1-6, 1-5. Менше з тим – це перший фактор, зовнішній. Тобто перевага в засобах ураження – один момент. Другий – це відповідна вогнева активність противника, яка втричі перевищує українську. Третій фактор – це чисельна перевага в живій силі. На Вугледарському напрямку були задіяні найбільш боєздатні підрозділи російської армії. 40-го бригада морської піхоти, відповідно підрозділи 29-ї загальної військової армії країни-окупанта. Четвертий фактор – це тотальна перевага противника в повітрі. Коли ВКС Росії фактично стиралась з лиця землі не тільки відповідно укріпрайони Сил оборони України на Вугледарському напрямку з використанням ФАБів, але і промзону, і житлові будинки, які використовувалися в якості довготривалих пунктів оборони. Ми не мали чим відповідати. До 100 ФАБів за добу падало на голови українським захисникам. Це основний фактор, який призвів до тих подій. Але це зовнішні фактори, але ще є і внутрішні фактори. Це незрозумілий характер ротації підрозділів Збройних сил України на флангах Вугледарського угрупування, який привів відповідно до тактичних успіхів окупантів просування в районі Причистівки і Водяне, що створило загрозу оперативного оточення українського угрупування, яке було зосереджено в самому Вугледарі. Плюс відверта провокативна діяльність народної депутатки Безугла, яка викладала на загал, і сам характер ротації, відповідно, лунали заклики щодо створення ледь не горизонтальних зв'язків військових підрозділів, а це фактично заклик до виведення з підпорядкування Генштабу Збройних сил України. І відсутність реакції з боку Служби безпеки України вже, ну, відверто, не те, що викликає подив, а тут пряме запитання Малюку, а що відбувається? Це бажання перекласти відповідальність за події на Вугледарі з
політичного керівництва на військове з моментом його подальшої дискредитації так само викликають запитання кадрові рішення на момент найбільших випробувань на цьому напрямку. Зняття з посади командувача бригади «Чорне Запорожче» Вінника. Легендарна особистість, який командував відповідно всім легендарним підрозділам на момент перших штурмів російських окупантів, які призвели до чисельних фактів загибелі особового складу і техніки. 155-та бригада морської піхоти окупантів міста постійної дислокації Владивосток тоді була фактично знекровлена. Тричі, причому була. Так. І в російському військовому навоязі з'явилося поняття «Мурадовщина» замість «Жуківщини». Це прізвище російського генерала, який командував цими безвідповідними штурмами. Мурада. Тобто питань більш ніж достатньо. Я не знаю, можливо, ми колись таки почуємо відповіді на ці питання, особливо ви ставите досить неприємні, ви говорите неприємні речі для нас, і знаєте, інколи варто чути болючу правду, щоб в майбутньому не робити помилок, але є речі, на які ми не можемо за великим рахунком вплинути. Ми, очевидно, не знаємо всі інформації, але те, що стосується, наприклад, пані Безлюдної там і інших людей, які впливали на прийняття рішень військовими або перешкоджали діяльності військових, то тут уже, звісно, питання ми можемо ставити, як мінімум, і звертатися вкотре, не знаю, до совісті, до відчуття обов'язку, не знаю, до чого ще звертатися наших посадовців, щоб, як мінімум, такі речі не мали місця в майбутньому. Єдине уточнення, я кажу не неприємні речі, я кажу речі правдиві. Вони правдиві, через те вони неприємні. Правда завжди буває неприємною, на жаль. Пане Дмитре, що ви скажете про рішення Кабінету міністрів, яке надає можливість командирам бригад тепер займатися самостійно без ТЦК набором рекрутів і набором особового складу? Наскільки це може покращити забезпечення в, наприклад, в таких підрозділах, як 72-га і інші підрозділи легендарні? Значно. Давайте говорити, що так звана бусифікація показала те, що військові частини, які виконують штурмові функції, приходять абсолютно непідготовлені люди. Або з вадами здоров'я, або, відповідно, ті, хто йде, залишає самовільні частини. Давайте і тут називати речі своїми іменами. Якщо виходить, юристи говорять про те, що 100 тисяч зафіксовано випадків самовільного залишення частини, я розумію, що сам характер бусифікації, він як мінімум дискредитує і Збройні Сили України, і не виконує тих функціоналів щодо поповнення особового складу. Відповідно, штурмові бригади, які виконують, ще раз підкреслю, штурмові функції, вони тепер будуть мати можливість поповнювати особовий склад не хворими, каліками, там, я не знаю, наркоманами, але, відповідно, тим бойовим кістяком, який зможе виконувати функціонал. І це варто вітати. Варто вітати те, що будуть, відповідно, можливість залучати вузьких спеціалістів. Бо ті випадки, коли операторів дронів переводять до штурмових підрозділів, вони є кричущими. Коли літуна зі знанням англійської, яких у нас на пальцях перерахувати, кинули в штурмові підрозділи. Оце вам оцінка діяльності ТЦК. Їм треба виконати план. А як його виконувати? Нікого не гребе. Набрали 100 умовних осіб, з яких лише 20 можуть виконувати свій функціонал. І добре, відзвітували. Причому ще на додаткових 100 заробили грошей, які ухилилися від відповідної мобілізації. А тепер ця ситуація буде поступово, але змінюватися. І дай Боже, щоб це пішло масово.
Пане Дмитре, у нас залишається буквально пару хвилин. На сам кінець я хотів запитати вас про дрони. Тут президент, прем'єр сказав, що ми 1,5 мільйона дронів виготовимо до кінця року, а президент сказав, що у нас взагалі потенціал ледь на 4 мільйонів робити. Але з іншого боку, ми бачимо, що велика кількість бригад ледь не щодня волає: дайте дрони, дайте дрони, дайте дрони. На ваш погляд, чи достатньо ми взагалі їх виробляємо? Чи ця статистика, от яка лунає від високопосадовців, відповідає потребам і тому, що ми бачимо по зверненням і по використанню в армії? Ну, дрони – це розхідний матеріал. От якраз коефіцієнт вогневого переваги противника ми вирішуємо за рахунок FPV-дронів. І треба бути об'єктивними. У нас була перевага малому повітрі. Окупанти змушені були визнати, що українські військові можуть використовувати від 3 до 4 дронів по одинокій цілі. Вони собі дозволити такого не можуть. Це відповідно свідчило про масштабування випуску безпілотників. Але інше питання, це мають, крім відповідно волонтерів, приватних структур, займатися в першу чергу Укроборонпром. Про це варто говорити. Про те, що на третьому році війни нарешті спромоглися створити відповідно сили безпілотних літальних апаратів. Інше питання, що командувач був призначений, ну скажімо так, не з бездоганної біографії, що на мій погляд мало би дискредитувати навіть не стільки командувача, скільки саму ідею створення окремих підрозділів БПЛА. Бо подивіться, що відбувається. Звітують всі, Служба безпеки України, про нанесення ударів безпілотників. Яке відношення СБУ має до безпілотників? Царина діяльності – контррозвідка. Сили спеціальних операцій звітують про удари безпілотниками. Які вони відношення мають? Має бути одна структура, яка відповідає за ці... Відповідно, і виробництво, і безпосереднє нанесення ударів, як безпосередньо на лінії бойового зіткнення, так і по території Російської Федерації. Тоді буде порядок. Тоді буде зрозумілим, хто за що відповідає. А у нас, на жаль, відбувається те, що відбувається. Пане Дмитре, дякую вам за коментарі, за участь в програмі. Дмитро Снігирьов був з нами, співголова громадянської ініціативи «Права справа» і військовий експерт.